До вашої уваги на матрацник стьобаний IDEA Home Collection Comfort білого кольору. Актуальний для застосування як у домашніх, так і готельних умовах. Його наявність максимально продовжує термін експлуатації матраца та зберігає його в первісному вигляді. На матрацник обладнаний спеціальними еластичними кутовими кріпленнями, що спрощує процес одягання та знімання. Виготовлений із сучасних матеріалів, які вирізняються гіпоалергенністю та антибактеріальністю. Матеріал чохла мікрофібра, наповнювач антиалергенне 100% силіконізоване поліефірне волокно. Прати при температурі не вище 60 градусів.